Грип та ГРВІ не здають позиції. Через високий рівень захворюваності дітей навчальний процес обмежено у Лиманському, Ананівському, Біляївському, Болградському, Сарацькому та Кілійському районах, а також у місті Ізмаїл. Крім того, в Лиманському районі через карантин зупинено роботу деяких закладів дошкільної освіти. Малечу не приймають 14 груп дитсадків. Керівникам усіх райадміністрацій рекомендовано проводити щоденний моніторинг зростання кількості хворих учнів та вихованців освітніх установ. І у разі необхідності реагувати на ситуацію шляхом оголошення карантину в закладах.